І нарешті у фактах різдвяні новини зі Львова, які на свята немов чарівним магнітом притягують до себе десятки тисяч туристів з України та світу. Цими днями місто не лише живе, воно співає колядками, дзвонить музиками, театралізовані вертепи залучають перехожих, а кухарі припрошують до куті та інших різдвяних делікатесів. Сьогодні центром міста Лева пройшла хода звіздарів. Люди несли великі та малі зірки, які символізують звістку про народження Христа. Ну а королем страв став різдвяний пампух, що манить не лише начинкою з варення чи маку, а й шоколадною поливкою. Львів шанує народження Христа не просто українською колядою, а цілим фестивалем народних традицій. Вулицями міста пронесли зо три десятки звіст. Від маленьких у кількадесят сантиметрів до величезних, кількаметрових. Їх традиційно беруть із собою колядники. Зірки символізують Вифлеємську зорю, яка сповістила про народження Ісуса. Цьогоріч одну з зірок присвятили героям Небесної Сотні. Є така коляда «Небо і земля». Нині торжествують. Я землю з небесами поєднав і небеса з землею. Небесна Сотня з небес спостерігає за нашими діями. За звіздарями про народження Христа сповіщають вертепи. Один із них – ляльковий. Фігурки біблійних і народних персонажів завишки 20 сантиметрів. Актори для глядачів розігрують виставу. Ми цього зі сходу здалека йдемо, наші подарунки Месії несемо. Більш поширені в Західній Україні театралізовані вертепи. У них для учасників величезне поле для експериментів із одягом і з текстами. Тож вулицями Львова крокують ангели, пастушки і нечиста сила. Оці всі явища, такі як це свято, ну я не знаю, як це називається, парад, ось, ярмарки отам, таке все красиве, прикрашене. Цього року якось свято відчувалося зовсім рідко. І Новий рік, не Новий рік, бо в країні біда. А сьогодні дійсно відчувається свято і є надія, що в нашій країні все буде добре. Львівське Різдво неможливо без традиційних смаколиків – пампухів. В залежності від бажання людини. Можна з полуничною начинкою, можна постей. Я його поливаю шоколадом. Пампухи з варенням з вишні, з полуниці чи з маком – їх продають тисячі. Политі шоколадом смакують по-особливому. Це пампушок з полуниці і шоколадом. Прекрасне. Як якесь тістечко шоколадне, щось таке. З вертепами та колядою Львів святкуватиме Різдво ще й завтра. На вулицях і дорослі, і малі славлять народження Христа і просять у Бога миру всій Україні. Пане господарю, дозвольте заколядувати, ваш дім розвеселити, ваших діток розбудити, і великі, і малі, дозволяєте чи ні? Дозволяємо. Небо і земля, небо і земля, нині тоже звують. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти ICTV.